Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. До нас не доїжджає швидка. Мешканцям 2-го Ізюмського провулку в Дніпрі 5 років не ремонтують дорогу. Костюми найвищого рівня біозахисту передали медикам Дніпропетровщини. 5555 комах. Дніпрянка Надія Комарова потрапила в Книгу рекордів Гіннеса за найбільшу у світі колекцію предметів у вигляді сонечок. За останню добу в Дніпропетровській області виявили 8 нових випадків коронавірусу. 5 із них підтвердили у Дніпрі, по одному в Кривому Розі, Дніпровському та Павлоградському районах. Натомість іще 22 людини одужали. Загалом в області 981 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Із них 695 людей уже здорові, 22 померли. Статистика на сьогоднішній день така, що 981 одна людина залишається інфікованою на ковід, це було зареєстровано, але сьогодні на лікуванні залишається всього 264 людини, це тільки 26%, 26,9%. Виконано 824 дослідження, з яких ПЛР майже 400, 398 і 426 ІФА. В привичному стабільному режимі зараз вже функціонують всі наші лабораторні бази, і тому я хочу сказати, що і показник зараз по діагностиці у нас один з найкращих. Карантин в Україні можуть знову посилити. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це можливо, якщо в 10 і більше областях кількість хворих зростатиме швидше, ніж зараз. Також він додав, що фахівці, звісно, будуть стежити, щоб різкого зростання не сталося, але величезна доля відповідальності лежить на українському суспільстві. Якщо ситуація буде критичною, то розглядають і варіант перенести місцеві вибори, наприклад. Я нагадаю, в Дніпрі вибори міського голови заплановані на 25 жовтня. Кошти на вибори є, ми плануємо проведення цих виборів, зазначив голова уряду. Але наразі світ живе в умовах невизначеності через поширення коронавірусу. І Україна – не виключення. Троє українських військових отримали поранення на Донбасі, а ворог 14 разів порушив тишу, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Це дані за добу 10 червня. За даними розвідки, українські бійці знищили 2 російських окупантів. І вже 11 червня над українськими позиціями ворог скинув гранату із безпілотника, в результаті чого один український військовий отримав поранення. Поблизу населеного пункту Тарамчук противник скинув постріл ВОГ-17 з безпілотного літального апарату, а біля Мар'їнки використав підствольний гранатомет. Аби змусити окупантів дотримуватися режиму тиша, воїни Об'єднаних сил застосували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Керівництво області передало лікарям Дніпропетровщини костюми біозахисту. Обласним коштом закупили понад 18 тисяч комплектів. Понад 2 тисячі захисних костюмів отримали працівники обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Це комбінезони виробництва Південної Кореї. У комплект до костюму входять окуляри, захисний шолом, респіратор та бахіли. В облдержадміністрації зазначили, наша область перша в Україні, якій вдалося закупити дефіцит засоби індивідуального захисту найвищого рівня. Захисні костюми отримають лікарні Дніпра, Кам'янського, Новомосковська, Першотравенська, Нікополя, Синельникового, Павлограда, Слобожанського та Кривого Рогу. Ми вели перемовини півтора місяці, боролися за цю партію. Тобто ми вийшли спочатку на дистриб'ютора, потім напряму до Південної Кореї, написали листа, що це офіційно для Дніпропетровської області, для наших лікарів. Тобто це дуже великі перемовини. Ми підключали наш відділ зовнішньоекономічних зв'язків. Тобто треба було виходити на найвищий рівень, щоб нас пріоритизували як область, надали цю допомогу. Ми впроваджуємо найкращі світові практики з захисту наших співробітників. Підтвердженням є єдиний факт. Близько 3,5 тисяч співробітників центру, із них 2800 виїзного персоналу – це лікарі, фельдшері, медичні сестри, санітарочки, водії. Вони всі захищені під час своєї роботи від COVID-19. За цей період
з березня по сьогоднішній день було 8 інфікованих осіб, 8 інфікованих співробітників, які безсимптомно перенесли це інфікування. Вони практично були не хворими, а просто інфікованими. Відчуваю себе захищеним, по-перше. Да. Чуть-чуть тепло, жарко, ну, літо на вулиці, ну, звісно, не сильно комфортно, але зато захищений на всі 100%. Там застрягають машини екстрених служб, а взимку небезпечно і ходити. На бездоріжжя нарікають мешканці провулків – Другого Ізюмського та Громадського. 5 років поспіль вони звертаються до чиновників і депутатів міської ради. Відповідь одна – кошти на дорогу не передбачені. Дев'ятий канал більше 2 тижнів чекав на відповідь міського департаменту благоустрою. Зрештою, ми її отримали. Що почули – далі у сюжеті. Дніпро – Другий Ізюмський провулок. Він веде у приватний сектор. Його мешканці – переважно літні люди, колишні працівники заводу «Південмаш». Згори провулка – бруківка, трохи нижче – бездоріжжя. І перил для безпечного сходу немає. Місцеві розповідають, під час дощу провулок перетворюється на болото. Коли йде дощі грязь з отудова, все льється от, буквально от сюди. Ну, попало от сюди, от. Хорошо. Да, замулило. Просили, звонили, обращались. Сказали, в 2020 году мы вам почистим. Ну а так люди чистят сами. Служба не доезжает практически, да. Потому что как начнут заказывать себе что-нибудь, закажешь привезти. А, это в балку? Да вы что, ни за что. Ко мне приезжали последний раз, скорая вызывала, жене плохо было. Это. Он там наверху остановился, спускается здесь вниз, мы пошли с ним. Потому что, говорит, я боюсь машину гробить. Тут протекают источники. Зимой, когда зима приходит, здесь снег, все. И вот начиная с этого места, вот так вот, до самого вот низа, где шлюзы, лед сплошной. Ходить практически зимой здесь нельзя. Нет, можно спускаться на чем? Как... На чому-то можна спускатися, на колесі можна спускатися, можна літати. Інша проблема – вода, що її беруть з криниці. Заражені, нас пітні, сказали, категорично не можна її употребляти. Нам пообіцяли, будуть возити на гору, привозити воду в цих баках, і будемо ведрами підніматися, і набирати води і спускатися. Ну, це літом можна там сходити, весною, осінь, а зимою. Тут не знаю, за що ухватитися, коли літиш головою вниз. А тут ще з відрами, я взагалі не знала, як це буде. Подібна ситуація з дорогою і на сусідньому провулку – Громадському. Її обіцяли зробити після того, як місцеві самі замінили водопровід, адже були вже гнилі труби. Не дочекалися, тож зібрали гроші і привезли бетон. Скільки живемо, ніхто ніколи, от самі тут кусками бетоніруємо, воно розсипається, труби самі лежили, газ самі лежили. Що самі лежили? Другі депутати, я сам теж в комунальному господарстві роблю так. І срез асфальтний ложать, і все. Якось це ж по-людськи роблять, все. Там і в кайдаках старих, і ну, багато міст. А тут, вважай, центр міста, а таке, як хуже, ніж в якомусь селі. Протягом 5 років мешканці обох провулків звертаються до міської влади, чиновників, депутатів. У відповідь мають лише відписки. От. Сегодняшний 20-й год. Обращение. Зазначена ділянка не включена до плану ремонту дорожнього покриття на 20-й рік. Нам обіцяли в 16-му році включити нас, щоб виділили гроші. Ну так воно і пройшло. І ходили, і к Філатову ходили. Нічого не допомагає. Депутат даного округу Юрій Акуленко розповідає, коштів з депутатського фонду на такий обсяг робіт не вистачає, а його постійні звернення за підтримкою до департаменту благоустрою ігнорують. Пан Юрій припускає, це саме через його нелояльність до місцевої влади так відбувається. Спрашиваю о том, а якщо ці вулиці, я їх перечисляю, там достатньо багато, в перечні тих, на яких планується ремонт в цьому році, на які виділено в початку року було 200 мільйонів і проведен тендер. Ну и по моей информации, туда еще и добавляются средства. Также я знаю, что он, этот список этих улиц, если он и есть, то он динамический. То есть он может изменяться в зависимости, судя по всему, от
глубины поклона, который ты должен сделать для того, чтобы эту улицу включили в ремонт. Директор міського департаменту благоустрою Михайло Лисенко має контраргумент. Нібито саме за ініціативи пана Акуленка протягом 4 років депутатам виділяли по 2 мільйони гривень на ремонт внутрішньоквартальних доріг. До того ж, 2 роки тому депутат брав участь у програмі «Наш двір», на яку виділили 25 мільйонів. Для того, щоб вони привели в порядок всі внутрішньоквартальні дороги. 25 мільйонів гривень – це багато. Тим більше, це серйозна сума. Они для этого не сделали ничего. Где-то люди, например, отсыпают дороги срезом, укатывают их, и этого действительно хватает на 2-3 года, там, на 4 года, в зависимости от качества, от температурных последствий, условий, прошу прощения. То есть прежде всего это задача депутата. Ну, если депутат свой округ профукал, значит, мы тогда обратим на него отдельное личное внимание. І в частності ті вулиці, про які ви сказали. Пани чубляться, в холопів чуби тріщать. Мешканці провулків холопами з приказки себе не вважають. Але саме вони стали заручниками внутрішніх конфліктів між обранцями. Дев'ятий канал слідкує за розвитком подій та виконанням владних обіцянок. Георгій Марков, Олександр Наумов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Літня спека загрожує інсультом. Лікарі кажуть, різкий перепад температур відбивається на самопочутті людей. Особливо обережними слід бути всім, хто має проблеми з артеріальним тиском. Щороку до лікарні імені Мечникова з діагнозом інсульт доправляють понад 5,5 тисяч пацієнтів. Близько 700 із них у вкрай тяжкому стані. І це не обов'язково літні люди. Багато молодих пацієнтів і людей середнього віку. Наразі відділення нейрореанімації в обласній клініці перевантажене. Необхідним є обладнання для підтримки життя пацієнтів. А щоб попередити інсульт, медики радять контролювати свій артеріальний тиск, захищати голову від сонця, носити капелюх, мати з собою пляшку води. Втім, зверніть увагу, не холодної. Це дуже, к сожалению, типічна ситуація. На 15 койках 20 больних. От сьогодні утром це було так, це продовжується вже доволі длительне час. Количество інсультів зростає і количество койок не увеличивается, а больных увеличивается и увеличивается, конечно же. Мы ставим приставные койки для того, чтобы всем оказать помощь. Не хватает аппаратов. Мы попросили областную власть обеспечить реанимационное отделение, которое занимается самыми тяжелыми инсультными больными, поставить аппараты, которые будут помогать их спасать. Это и дыхательные аппараты. Это и мониторы следящие. Мы все делаем для людей. Это совместная программа медика и власти, которая поможет многим днепровцам своевременно оказать помощь, спасти жизнь и здоровье. 15 червня в понеділок о 20-й годині призупиниться трамвайний рух вулицею Академіка Беле-Любського через ремонт. Отже, 18-й маршрут працюватиме так. Останнє відправлення з кінцевих зупинок від Дніпровського електровозобудівного заводу о 18:31. Від житлового масиву Лівобережний 3 о 19:08. 19-й маршрут – останнє відправлення з площі Старомостової о 18:24. Від житлового масиву Лівобережний 3 о 19:15. 5555 сонечок. Дніпрянка Надія Комарова – 52-га українка в книзі рекордів Гіннеса. Її досягнення внесли до розділу найвидатніших світових колекцій. Пані Надія зібрала найбільшу в світі колекцію предметів у вигляді комах сонечок. Іграшки, монети, предмети побуту, одяг. Загалом 11 680 предметів у звичайній квартирі. Нагороду за таку любов до червоних комах Надія Комарова отримала 11 червня у Дніпрі. А чому не всю колекцію оцінило журі? Зараз розкажемо. Надежда Комарова из города Днепр, обладательница самой большой в мире коллекции божьих коровок. Значит, любим, дорожим, ценим.
Годинники, прикраси, предмети побуту, кухонне приладдя і навіть татуювання. Геть усе із зображенням сонечка або у вигляді цієї комахи. Колекціонерка Надія Комарова вже встановила кілька рекордів України, а тепер потрапила і до книги рекордів Гіннеса. Симпатія до комах народилася через історію дитячої закоханості. Я ніяк не могла познайомитися з мальчиком в садику з одним. Я довго уговарювала божу коровку, щоб вона, значить, там садила її на палець, підговарювала, щоб вона полетіла, значить, виконала моє бажання. З мальчиком ми познайомились. Ну, от, наверное, отсюда така любов. 11 685 предметів у вигляді червоних комах з чорними цятками зібрала рекордсменка. На цьому Надія Комарова не зупиняється. Колекція постійно збільшується. За підрахунок вартості колекції боїться навіть братися. Ну, золоті ізділля найдорожчі. Є в колекції порядка 50, наверное, там вещей. Монеты тоже дорогие, серебряные. И много таких вот вещей, там, допустим, ручной работы с каких-то островов, резьба, бесценные вещи, там, коллекционные куклы. Вот в Гиннеса не принял куклы мои, да? А я хочу целую передачу сделать какую-то вот про куклы. До книги рекордів Гіннеса за спеціальними критеріями потрапила тільки половина колекції. Рахували та створювали каталог в одному з будинків культури. Я там жила первый раз четверо суток. Я там ела, спала, мне дали все, где спать, где готовить, кушать. Мне выделили огромный танцевальный диско-зал, который был завален полностью, когда мы стали раскладывать. Мы же думали, что это все просто. Мы поставили штук 50 столов. Нифига! Все столы, все подоконники, весь пол, все-все-все було укрито божих коровок. Ми ходили вот, ну, вот так, примерно так, як у мене зараз вдома. Рекордсменка отримала сертифікат і кепку від книги рекордів Гіннеса. Тепер має план – побити власний рекорд і встановити новий, гучніший. Цього літа якісь надто активні бджоли. Принаймні, за два тижні ми вже вдруге розповідаємо про бджолиний рій, що оселяється на житловому будинку. Цього разу мова піде про диких бджіл, яких виявили мешканці вулиці Молодогвардійської в Самарському районі Дніпра. Налякані мешканці зателефонували надзвичайникам. На місце прибув підрозділ аварійно-рятувальної частини загону спеціального призначення. Рій оселився на висоті 4 метри, тож довелося застосувати автодрабину і шансовий інструмент. Рій обережно зняли, перемістили в діжку та відвезли за місто, відпустили на волю. З диким роєм впоралися четверо рятувальників. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та, як завжди у четвер, авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.